Друзі, ми повертаємося у студію «Файного ранку». Нагадаю, для тих, хто щойно до нас приєднався, ви дивитесь єдине прямоефірне двогодинне п'ятничне ранкове шоу Тернопільщини на телеканалі UA Тернопіль «Файний ранок». І в нас сьогодні весь ефір щось нормальне. Так. Щось нормальне в музиці, щось нормальне в музиці академічній та сучасній і щось нормальне в поезії. Друзі, готові вам представити нашого сьогоднішнього першого гостя. До нас сьогодні завітав громадський діяч, журналіст, поет Віталій Берчак. І він сьогодні презентуватиме у студії «Файного ранку» свою дебютну поетичну книжку під назвою «Тобі». Віталій, доброго ранку. Доброго ранку. Раді вас бачити насправді. І в першу чергу хочу звернути увагу і розпитати про інтригуючу назву. Тому що може бути такі дві основи для сприйняття. «Тобі» – це тому покупцеві, який придбає цю книгу, і «Тобі» – це комусь особливому для вас. Діліться секретами, кому саме тобі? Насправді, можна підходити дійсно, так як ви сказали, з різних точок зору до цього. І десь, напевно, що маркетинг, воно так само грає свою роль тобі. Тобто люди можуть дарувати цю книгу і казати, так, це саме тобі. Але дійсно, то істинний і глибинний сенс в тому, що книжка, власне, присвячена тій тобі, тій реальній людині, яка десь багато на що вплинула в моєму житті, яка десь змінила мене, моє сприйняття, відчуття, та, і, власне, яка була тою любов'ю, тою музою. Власне, про це книга, про любов. Чи можемо відкривати ці завіси? Чи це інтрига так, така чи це інтрига? Чи можемо говорити, про кого саме йде мова? Ну, здогадуємось про кого, звісно, але чи можемо більше дізнатися? Можемо здогадуватися і говорити про те, що це є реальна людина. Не якась просто, знаєте, так, багато є таких письменників, власне, можливо, таких з минулого, які могли собі вигадувати музу і її описувати. Ну, тут не так, розчарую всіх людей, тут не так, але я думаю, що інтрига має все ж залишатися і імена мають бути не названі. Я рідко запам'ятовую назви книг і рідко запам'ятовую, ще рідше запам'ятовую. Але це запам'ятається, так, правда? Імена та прізвища авторів, але мені навіть доволі... Незвичним є те, що досі, мабуть, ця назва ще не була, не пробігала в мене перед очима. Все дуже просто, все лаконічно, тобі. Це дуже доступно. Як довго обиралася саме ця назва? Про це також хочеться знати. Чи це був спалах, це як імпресіонізм? Насправді, ну, не було, знаєте, якогось такого моменту, що, щоб я підбирав назву і думав, як назвати книжку. Взагалі, назва, напевно, що передувала тому всьому, так? Десь воно було в собі в мене в голові. Тобто я писав вірші, в мене були певні відчуття, але я собі мріяв, що в мене буде книга. Я не знав, яка вона буде, чи вона взагалі буде, бо часто в нашому житті буває, що мрія може супроводжувати нас впродовж цілого життя і дуже так, довго, і, так дуже і залишитись мрією. Тому що без конкретних якихось дій воно нічого не варто. В якийсь момент я зрозумів, що потрібно ставити цілі, робити з мрією цілі. І якось так, власне, і сталося з цією книжкою. Була просто назва «Тобі». Я пам'ятаю, як я розповідав дівчині про це, що, кажу, називатися «Тобі», воно буде присвячено найсильнішій стихії любові. І це просто була така, знаєте, хмарка, та, в яку я собі вірив. І вона стала дійсністю. І вона втілилася в папері. Насправді те, що перше впадає в око, це, власне, назва, так, і ілюстрації. Ми вже так перед ефіром встигли її трішечки погортати. З яким саме ілюстратором чи ілюстраторкою працювали? Я десь дуже і дуже завдячую, буду всюди говорити, що без ілюстраторки Ірини Лоїк, це львівська художниця, так само не було б такої класної, концептуально красивої книжки. Бо ми з нею співпрацювали, нам порадили друзі якось з нами зв'язатися. І потім, коли ми вже з нею списувалися, я сказав, як я це бачу. Вона каже, от я малюю таке і таке, і скинула перший той ескіз, який, власне, став обкладинкою. Єдине, що там десь, напевно, що волосся трошки було коротше, в дівчини ми відростили, знаєте, ну так. От. А пізніше кожен вірш ми вже, я сказав, що давай, Іра, будемо робити так, що я буду кидати вірш і казати, що я уявляю візуально, що мені вписується, як я то бачу. А вона вже під то підлаштовувалась і малювала. І тоді дійсно стала робота тише, швидше і швидше. Знаєте, так, продовжуйте. Я просто так дуже люблю про Іру говорити. Були такі моменти, що якийсь момент Іра просто перестала мені відписувати. І десь і потім каже, я в лікарні. Я думаю, переноситились мою поезію. Можливо, ну таке буває. В
житті. Навіть найулюбленішою музикою можна перенаситись і потрібно. Звичайно, якщо ти до третьої ночі писати там за вірші і тому подібне, вона потім пише, знаєш, я просто трошки швидше родила, ніж планувала. Весь цей час людина працювала до третьої ночі, тому подібне, вона була вагітною на 9-му місяці. Уявляєте, як треба любити свою роботу. Це справжня віддача, така максимальна. Це хвала і шана, я не знаю. Так що, Іра, тобі вітання, що дивишся цей ефір. Іра, вони такі. Від нас особливий респект. Так, так. Прочитавши твою книгу, чи можна намалювати собі образ автора? Чи можна собі намалювати образ емоційного, чуттєвого, образного і максимально щирого романтика, яких зараз дуже мало, які зустрічаються, ну, не знаю, рідкісні поодинокі випадки, як я. Це теж романтик. Скромність вона така. Це цитуєш, напевно, що так, слова цитую, наконечні. Я не знаю насправді, типу, я не можу бути в ролі зараз читача, тому що я в ролі вже автора і я вже не зможу бути таким незаангажованим до цієї книжки. Та? Чи можна, я можу сказати, чи можна так читаючи якось уявити власне образ цієї музи, то напевно, що можна, але чи вона збіжеться з дійсністю? Але кожен змалює її по-своєму. Так, і по своїх відчуттях, і по своєму тому пережитку, минулому і тому подібне. От, дуже така цікава і тонка грань. Насправді, після виходу книжки будь-якої, будь-якого творчого доробку є певна критика, так, є конструктивна, є хейтерство. Як ти, зокрема, ставишся до критики, як ти її сприймаєш, і якщо вона негативна, чи це щось болюче для тебе? Насправді, я відношусь до критики позитивно, тому що критика мусить бути. Якщо тільки тобі говорять, що ти такий класний, в тебе хвалебні оди, такі тільки хта, хвалебні оди, арії і тому подібне, то воно не зовсім окей, тому що ти не ростеш. А якщо тобі, але тільки ті люди, до яких ти прислуховуєшся, які мають якусь вагу в твоєму значенні, і вони говорять, от так і так дуже добре, але тут може було по-іншому. Ну, насправді, от таку критику, звичайно, та я сприймаю. Але після виходу цієї книжки, чесно, не було ще якогось негативного відгуку. Та? І це дуже тішить. Це і круто, так. Тільки позитивні відгуки, та не можу сказати, що тільки оди, хоча і оди так само є. Але вони щирі, розумієте, бо книжка, власне, є щира і справжня. До слова, хочу додати, що і одним із відгуків, знову ж таки, я собі спрощую життя, читаю все, що тут стилу книги. Вокаліст та автор та й засновник пісень, автор пісень до болю відомого українського рок-гурту «Фіолет» Сергій Колос також залишив, Сергій Мартинюк залишив тут свій відгук. В мене зустрічне питання, чи поклав він вже один із віршів на музику, чи є вже, можливо, не у нього, а у когось іншого композиція на слова, на твої вірші? Стосовно Сергія, я думаю, що він має що ставити на музику, тому що він сам, дійсно, першокласний автор, в нього надзвичайно круті вірші, проза. І, типу, і для мене десь честь, що Сергій взагалі залишив відгук на моїй книзі, що він так само і піарив, так само, і сторіс, тому подібне. Це дуже тішить і це приємно, і багато людей на це звертає увагу. Це підтримка, насправді. Так, і десь тішусь тим знайомством, от, і цією такою допомогою. І що автори один одному, знаєте, допомагають, а не мають тої конкуренції, так як це може бути в бізнесі, а навпаки, один одному якось підтягують, допомагають. Це попутній вітер, який дуже необхідний, особливо. Коли щось починаєш, стосовно, на твоє питання, типу, стосовно пісень чи покладені, то покладені, власне, мною, бо я десь граю на гітарі. Тобто ти ще й музикант. Я не можу назвати себе музикантом, бо це просто як хобі типу, для душі. То є покладені мною. А є так само, що там і інші друзі-музиканти десь мені скидали раніше, що вони щось таке робили на мої вірші. І дуже цікаво і класно, але то блюзово. От. Дивись, насправді не буде для тебе секретом те, що багато українських письменників перетворюють свої презентації на такі своєрідні навіть перформанси. Так? Макс Кідрук організовує справжні лекторії, Олександра Гонтар читає вірші власного авторства на стільці. Василь Колісник читає чи палить книги. Привіт, Василь Колісник. Так, буває різне. Як відбуваються твої презентації і взагалі як ти ставишся до таких театралізованих трішки презентацій? Чому б ні? Позитивно. Типу, стосовно Кідрука, то взагалі він, напевно, що для мене є тим, ну,
зразком, прикладом, як проводити презентації. Ну, тут я не можу так провести, тому що це не художньо. Це різні жанри, зразком. Зовсім так. Різні жанри, типу, зовсім різна концепція, різна аудиторія. Ну, стосовно, якщо так дивитися, я ж теж люблю ходити на презентації, купляти книги, читати, ну, то він такий дуже топовий, він дуже грамотно до цього підходить, в нього дійсно так інтрига є і цікаво. В мене, якщо так порівнювати, тобто це зовсім різні ніші, то більш така домашня атмосфера та атмосфера лірики, тепла. У мене воно поєднюється, я стараюся в кожному місці, ми залучаємо музикантів, чи може це бути гітаристи, піаністи, та, щоб поєднювати музика з поезією, то такий своєрідний симбіоз, і воно набагато краще в нас приймається. Можемо так само в Коломиї, наприклад, було, це було на моє день народження, на 25-річчя, власне, вийшла ця книжка. То було домашнє вино, були свічки, була музика, ну було так дуже-дуже. Теплою лампою. Свічки, лампу, поезія, так, вино, лампу, музика, чудово. Мене завжди цікавить питання про творчий неспокій і про будівничі, не наріжні камені, але взагалі про будівничі фактори митця як такого. Чи можеш ти собі, поглянувши назад, повернутися до своїх якихось перших таких зароджень, власне, поетичних, проаналізувати, що стало для тебе якимось вектором руху? Насправді я ніколи б не подумав, що я буду писати, що я буду сидіти в студії, давати інтерв'ю. У мене взагалі колись був страх до публічних виступів і багато-багато інших речей, які просто кардинально змінилися в моєму житті. Так само, як і власна діяльність в фонді Connect Help, інші-інші речі. От, що змінило, типу, як я десь почав писати, то змінило ті перші почуття, які десь стали тою такою відправною точкою мого руху. Власне, після цього воно все і почалося, а після вже були більш сильніші, більш зрілі відчуття і кращі вірші. Дивись, насправді ще цікавий такий момент, скільки саме віршів увійшло в першу збірку і скільки часу ти їх писав? І де можна придбати збірку, куди звертатися? Це теж важливо. Це теж важливо, так. У збірці 60 віршів, всі вони ілюстровані. Вірші зібрані впродовж 4 років, проте найбільше написано саме в 2019 році. Книжку можна придбати з автографом напряму, можна в мене, або в партнерах видавництва «Книга 21», це книгарні є, інші книгарні. Доступно, знайдете в Тернополі точно. По інтернету можна замовити. Так, це зручно. Дивись, ти вже презентував книгу в Франківську, в Чернівцях. Це в тебе такий міні-тур західною Україною? Які ще міста відвідаєш? Це взагалі, я хочу зробити все український тур, просто місця визначаються так дуже сумбурно, тому що я поєдную це з основною роботою, з благодійністю, з цим. Зараз Тернопіль було, що Яблуниця так само, Львів, ми це згадали, Коломия. А так само планується в Черкасах, у Вінниці, в Києві. Мало бути в Хмельницькому, проте вийшли там якісь накладки. Хмельницький поки що відпав. Але ну, я не залишаю типу, ну, варіант того, що таке там відбудеться просто в іншому закладі. Чудово. Для кожної творчої людини важливий насправді такий момент, коли ти починаєш творити, тобі щось не вдається, опускаються інколи руки. Твої якісь поради творчим людям, зрештою і не тільки. Як не здаватися, як себе, можливо, самомотивувати? Ніколи не порівнюйте себе з кимось. Це дуже важливо типу, для людей, бо люди десь думають, от той краще пише, той гірше. Немає краще, гірше, ти є ти. Як ти це відчуваєш? Ти – це окремий світ, і хтось цим світом може надихатися, так як надихаються Жаданом, Любкою, Ізриком, іншими такими метрами. Вони ж так само прості люди, прості смертні, як ми, просто вони так відчувають. Просто творіть і не зупиняйтесь, от і все. Друзі, вам! Окремо кожному тобі, Віталій Берчак, я з враженням, я під враженням, я захоплений. Дякую за розмову. Дякую вам. Дякую за якусь йоточку будівництва і культивування читання поезії. Сподіваюся, нам дістанеться ця чудова книга з підписом, з автографом. І чекаємо наступного разу у нас у студії. Спасибі. Дякую. Друзі, а ми продовжуємо прокидатися з файним ранком. Не перемикайтесь. Щось нормальне ще попереду.